11 закладів освіти на Кіровоградщині пошкоджені внаслідок ракетних атак Росії. Про це повідомив заступник директора Департаменту освіти та науки ОВА Володимир Табуранський. Загальна сума збитків складає 143 мільйони гривень. Найбільше збитків – 140 мільйонів – завдано Льотній академії Національного авіаційного університету України. Пошкодження планують ліквідувати коштом програми відновлення України. В лютому місяці це стосувалося Субоцівської громади двох закладів, в травні місяці це Долинська громада, мало місця, на жаль, в липні місяці це місто Кропивницький, зокрема ситуація з льотною академією, також у жовтні місяці, на жаль, це стосувалося Побужської, Онуфріївської і Світловодської громад в цілому. Працюємо над усуненням тих пошкоджень, які є на сьогодні, зокрема по Долинській громаді, вони повністю усунені, по решті громад, де є незначними, також. В більшості випадків це пошкодження вікон, дахів, це все-таки незначні пошкодження.